Як діти захисників України у Шотландії побували. Історія схожа на казку. Її розповімо разом із гостями. Знайомтесь, це Світлана Волович, волонтер, член правління громадської організації «Ріка життя», Ірина Клюс, представниця благодійного фонду «Дніпро Кідс», і Євген Переверзів, волонтер, супроводжуючи групу дітей у Шотландію. Мої вітання. Доброго дня. Отже, з чого починалася ця казка? Это великолепная история, это сказка для наших детей. Началась более чем полгода назад, когда к нам обратились с предложением поучаствовать с украинской стороны, как партнеры, в программе «Дети войны», «Украинские дети войны». Мы уже на этот момент достаточно долго общались с семьями, погибших и раненых ребят в АТО. Как волонтеры просто, а затем как уже громадская организация «Река життя». Поэтому у нас была своя база таких семей. Министерство соцполитики обратилось в консульство Шотландии с предложением, чтобы шотландцы приняли в гости наших детей из таких семей. Мы подобрали 7 участников проекта из области, из Днепра. И еще было 13 детей из других регионов Украины. Всего получилось 8 областей участвовало в этой программе. 20 деток смогли посетить Шотландию благодаря общим усилиям с украинской и шотландской стороны. Ну, теперь более детально, мабуть, Ирина расскажет, с чего начиналась эта подорож, какие места відвідали и насколько цікаво было детям приехать до закордонной страны. Да, я хотела бы сразу отметить, что моя организация, которой сотрудником я являюсь, это благотворительный фонд «Днепро Кідс». Это шотландская организация, которая организована болельщиками футбольного клуба «Хибернин». И в Эдинбурге именно к этой организации обратились для помощи в организации этого проекта. И Стивен Карр, который является председателем благотворительного фонда, откликнулся, и уже начался непосредственно процесс. Потом, когда он был с визитом весной здесь, он встречался с матерями наших деток и уже более предметно говорил о будущем проекте, участии детей, отвечал на вопросы, которые мам непосредственно, конечно же, волновали. Вот. И 30 сентября началась наша сказка. Мы вылетали из Киева, и когда мы прилетели в Лондон, нас встречал посол наш, было очень приятно. Ну, честь для наших детей, такой высокий прием, и действительно они этого достойны. Якщо говорити про те, як зустріла сторона шотландців, які були відгуки в пресі? Взагалі було дуже приємно. Ми з Лондону на автобусі поїхали до Единбурга, і одразу ми поїхали на стадіон Хайберніна, де для дітей зробили невеличку екскурсію, де вони поснідали. І наступного дня всі разом ми відвідали матч чемпіонату Шотландії другої ліги, де Хібернін грав проти Данді. І ми всі побачили, як працює ця волонтерська організація «Дніпро Кідс». Дуже було приємно, що в Шотландії майже всі люди, хто допомагає, є також етнічні українці, а є також шотландці, які взагалі про Україну, мабуть, і нічого не чули. І вони стоять в футболках «Дніпро Кідс», вони стоять спеціальними коробочками такими навколо стадіону, в чаші стадіону. Цей проєкт погоджено зразу з футбольним клубом «Хібернін», тобто всі розуміють, що кошти збирають не якісь аферисти, а люди, які допомагають нашим дітям тут. І дуже було приємно. І коли ми після наступного дня після гри ми пішли гуляти Единбургом, і Ірині перенесли газету, де в місцеву преса була фотографія наша з дітьми на стадіоні, з прапором Дніпра, з тризубцем, і було написано, що діти з України по цій програмі приїхали відвідати Шотландію. Тобто, ну, дуже приємно. І потім ми, коли дуже багато подорожували, дуже була насичена програма, і
в кожному місті, де ми були, нам потім присилали якісь газети або якісь скріншоти з тому, де преса писала про Україну, про цих дітей. Тобто для нас дуже важливо, що світ не забуває проблему, яка існує в Україні цю війну, і насамперед там все називають відкрито. Тобто Україна воює з Росією, тобто ніяких там кліше, там антитерористичної праці і так далі. І взагалі для наших дітей, для матерів це дуже важливо, тому що та трагедія, яка сталася в їх сім'ях, вона не залишилась там якоюсь компенсацією від держави, да, фінансовою, а мами розуміють, що вони потрібні, що за них переживають. І ось так от, ну, та поїздка, котру здалося організувати, ми привезли зовсім інших дітей з іншими емоціями, вони трошки відволіклись, і для них це дуже важлива поїздка, тому що майже всі діти були перший раз за кордоном і потрапили в Великобританію, тобто це одна з найбільш соціально розвинутих країн в усіх галузях. І вони реально побачили, ми з ними спілкувалися, коли ми їхали вже додому, що як працює все там, які законопослушні люди там. Тобто там ніхто не смітить, там прибирає за собаками і так далі. Тобто культура, да, інша. І як треба змінювати тут. Тому що ми не повинні чекати, що хтось там зробить щось. Ми повинні змінюватися саме, першу чергу, ментально. І виховувати дітей. Да. Саме виховувати дітей, так. Адже потім він стає дорослим, освіченим і правильним громадянином, який несе гордо ім'я українця, наприклад. Так? Отже, які відгуки від малечі вдалося почути, адже вони безпосередні дуже. Що, ну, більш вас, дорослих, вразило? Ну, мене, наприклад, поразило, що вже по повернутті сюди, деякі діти з порога, там, з самоліту одразу мамам говорили: «Мама, мені ця поїздка дала більше за 10 днів, ніж 2 роки посещення якогось англійського клубу, там, школи». Тобто інтегровані вони були настільки в середу, що вони змогли підтягнути свої язикові навики теж. Плюс, звісно, вони багато чого знали з культури, іменно із спілкування з людьми. Люди приймали, сім'ї приймали дуже добре. Ми навіть, мабуть, не очікували такого радушного прийому і української діаспори, і корінних шотландців. От тому діти, прежде всього, були просто огорошені таким кількістю уваги, подарунків. Все было для них. В эти 10 дней они просто были у нас в центре внимания постоянно и нашего, естественно, как сопровождающих, и принимающей стороны. То есть, ну, практически любой каприз. То есть. Якщо говорити про вік неповнолітніх українців, які відвідали Шотландію, це яка межа? Возрастна категорія дітей була з 10 до 15 років. Ну, тобто це середні класи, скажімо так, да? Yeah. Які вже і навчають іноземну мову. Конечно, у школі. Yeah. І наскільки їм вдалося потоваришувати зі своїми однолітками, які розмовляють, ну, можливо, не чистою, але англійською мовою? Ну, в сім'ях, не во всіх сім'ях були діти, де останавливались наші діти, но видно було, що діти подружились і з дітьми сімей, і з взрослими. Очень теплі розвились отношения, некоторые из приемных родителей уже хотят, горят желанием посетить Украину. Были очень трогательные расставания детей с семьями, которые их принимали. То есть было видно, что контакт был очень хороший, и это очень позитивный опыт как для семей, так и для наших детей. Якщо казати про ті чи інші подарунки або сувеніри, які ви з української землі привезли до Шотландії, що везли, якщо везли? І, мабуть, логічно буде спитати наступний крок, куди далі поїдуть наступна партія дітей з України. Чи є такі задуми? Ми, в принципі, готували до цієї поїздки, ми казали батькам і дітям, що ви ж їдете до родин і, може, якісь підготуєте якісь подарунки, якісь українські сувеніри. Тобто діти поїхали туди вже не з порожніми руками. Назад, чесно кажучи, у нас дуже була велика проблема, тому що подарунків було багато і у нас було і перевіщення по вантажу. Да. Але митники як? Ну, ми розкидалися по валізам, тому було все нормально. І про родини ще хотілося б додати, що
це не були якісь просто взяті окремо родини. Тобто люди, щоб взяти дітей українських до себе на ці 10 днів, вони ретельно відстежували соціальними службами в Шотландії. Тобто і по їхнім записам, і в соціальних мережах, і по фінансовій спроможності, і по житловим умовам. Тобто ви самі розумієте, що люди, котрі вже готові взяти якусь невідому дитину з України до себе додому, це вже відкриті люди з відкритим серцем. Тобто, ми трошки переживали, але реально от перший день, коли було знайомство, коли ми дітей віддавали до родин, це вони одразу з першої там хвилини, секунди реально от дуже, дуже сильно подружилися і дуже, дуже була тепла атмосфера. Якщо казати про наступні кроки, крім Шотландії, куди найближчим часом українські діти можуть поїхати і побачити світ? Де, кого і як? Чи є задуми якісь? Ну, є плани, але поки вони зв'язані все-таки з Шотландією, мабуть. Ми хочемо тут трохи зробити таку пролонгацію цього проєкту тут, в Україні. Тепер у нас ціль і мам познайомити між собою. И дети хотят дальше общаться. Вот эта группа, мы очень сдружились. Мы скучаем за детьми. Тем больше 8 регионов Украины. Да, да. И у нас сейчас есть задумка, в принципе, ее поддерживают наши шотландские друзья, чтобы мы здесь собрались все вместе. Вот мы сейчас планируем это мероприятие, такое, скажем, как бы подведение итогов и встреча всех семей здесь у нас в нашей области. Это вот ближайшие наши планы, скажем так. Ну, а дальше поживем, увидим. Для нас это первый опыт был. Мы все втроем впервые вот познакомились на этом проекте и с гордостью можем сказать, что все удалось у нас первый раз, поэтому посмотрим. Якщо казати про шотландців і українців, наскільки ми схожі чи ні, ну, ментально, принаймні? Я думаю, что мы достаточно похожи, и Стивен Карр, который непосредственным моим начальником является, он всегда говорит, что ему очень импонирует Украина именно по той причине, что мы похожи ментально. Мы, как и шотландцы, боремся за нашу независимость. Мы такие же открытые, гостеприимные и искренние, как шотландцы. То есть я думаю, что очень много у нас общего. Якщо казати про відгуки від можновладців українських, як відреагували на подію стосовно цієї подорожі? Ми ще їх не бачили, цих відгуків. Але просто це, може, хочеться сказати всім, щоб ця ситуація в країні, да, ця війна, вона об'єднала всіх українців, незалежно від де ти живеш, незалежно від того, де ти народився. Да, тобто ми зустрічали людей і 90-річних там, і котрі в там третьому або четвертому поколінні українці. Але всі разом допомагають, всі розуміють, що зараз у нас тут відбувається. Тому якщо у кого є така можливість, ну, це наш проект, ми возили дітей в Шотландію, але я знаю, що інші волонтери возили дітей, наприклад, в Чехію, дуже велика кількість. Я знаю, як мої друзі возили цілий клас на цілий рік дітей, котрі приїхали з окупованих територій, поки батьки тут вирішували якісь соціальні та житлові питання. Тобто діти поїхали на цілий рік в Вільнюс, і вони навчалися. Тобто це також іноземна Литва все оплачувала. Тобто ми не одні з цією проблемою, з цією війною, нам допомагають, тому не треба опускати руки, треба далі боротися і допомагати усім нам. Ну, дякую, що знайшли змогу і завітали до нашої студії. Нехай вам Бог помагає у ваших справах і надалі. Тримайтесь. Дякую. Ну, а нашим глядачам нагадаю, що у гостях були Світлана Волович, волонтер, член правління громадської організації «Ріка життя», Ірина Клюс, представниця благодійного фонду «Дніпро Кідс», і Євген Переверзів, волонтер, супроводжуючий групу дітей, українських дітей, батьки яких загинули на Буремному Сході у Шотландії.